Ще тиждень не минув від попередньої зустрічі із головою першотравневої сільської ради, а наша знімальна група вже на власні очі побачила динаміку проведення робіт з благоустрою. На черзі підготовка до будівництва містка через балку, що з'єднає дві частини шкільної вулиці, а це надасть можливість комфортно пересуватись з одного на інший бік дороги у будь-яку пору року. Докладніше розповів Валерій Стоїлак, голова сільради першотравневого. Мостик був розрушений. Он давно стоял. Мы вчера там уже начали работы по этому мостику. Мы его разобрали полностью. И сейчас подготавливаем материал для того, чтобы это дело все спонтировать, поставить там плиту, сделать ограждение и сделать такой же самый безопасный мостик, как на улице Учительской. Нагадаємо, що більше за розміром міст через балку на вулиці Вчительській вже побудовано, і мешканці першотравневого задоволені з цього приводу, додає Валерій Стоїлаки. Ми в тому году по вулиці Вчительській мостик зробили, теж благодаря фонду Ставнісера, який нам помог це все зробити. Люди зараз дуже довольні, вони в будь-яке час погоди можуть потім цю балку перейти, ну, безпрепятственно. Ще одна приємна новина, і стосується вона закінчення спорудження пішохідної доріжки уздовж першотравневого НВК, додає Валерій Стоїлаки. Вчора ми закінчили благоустройство території возле школи, завершили дорожку тротуарну, і тепер наші діти будуть ходити в школу, в дитячий сад по безпечній тротуарній дорожці. Також планується на цій ділянці покращити вже існуюче вуличне освітлення. А ось що кажуть місцеві мешканці про благоустрій першотравневого. І про пішохідну доріжку, і про майбутній міст на вулиці Шкільній. Снігопад, гололід, коли грязно, можна пройти дуже спокійненько по цій дорожці. Не треба ходити по обочині, машини там не їздять, просто люди ходять, все нормально. І також удобно тут ходити, не грязно, от ровно, хорошо ходити тут. Можна тепер проходити напряму, там не стоїть вже поворачувати. Я от сама оттуда, зі школьної, і, звісно ж, зараз навіть з коляскою, звісно, удобній мостик. Керівництво першотравневого обіцяє не лише спорудити міст, але й виконати низку робіт з благоустрою прилеглої до нього території.